Вітаю всіх на ютуб-каналі Gaysit.com. Дайджест Gaysit News знов на ваших великих та малих екранах. З 9 по 12 січня проходила така подія, як CES 2024, і пропустити її ми просто не можемо, особливо враховуючи те, що там показали. Тож давайте одразу зануримось у світ технологій на Consumer Electronics Show 2024. Intel під час своєї презентації на CES багато часу приділяла штучному інтелекту. Дійшло до того, що сині повідомили, що поглинають Silicon Mobility – французький стартап, який розробляє процесори та програмне забезпечення для управління двигунами електромобілів та їх системами зарядки. Вартість угоди наразі невідома, але очікується, що вона допоможе Intel покращити свою пропозицію для автовиробників. Але що цікавого для нас? Ну, по-перше, Intel анонсувала доповнення до своєї серії процесорів 14-го покоління. В центрі уваги миттєво опинився новий флагманський процесор для ноутбуків – Core i9-14900HX, який є продовженням лінійки на вдосконаленій архітектурі Raptor Lake. Процесор має на борту 24 ядра, зокрема 8 продуктивних і 16 енергоефективних, з максимальною тактовою частотою до 5,8 ГГц для продуктивних ядер. Паралельно із Core i9-14900HX Intel також представила серію нових мобільних чіпів, що мають назву Core Series One. Ці чіпи призначені для використання в тонких і легких ноутбуках і базуються на архітектурі Raptor Lake. Один із представників Core Series One – це процесор Core 7-150U. Він має на борту 2 продуктивні ядра і 8 енергоефективних з максимальною тактовою частотою в 5,4 ГГц. Під час презентації боси синіх також згадали про нові продукти, які готуються до виходу. Зокрема, на другу половину цього року заплановано випуск 2 нових ліній процесорів – Lunar Lake і Arrow Lake. Lunar Lake буде використовуватися у тонких і легких ноутбуках, тоді як Arrow Lake з'явиться у настільних комп'ютерах. Технічні деталі нових процесорів Intel наразі ще тримають у таємниці. Зазначається лише тільки, що продуктивність блоку, відповідального за прискорення операцій зі штучним інтелектом, збільшиться. Також відомо, що разом із Arrow Lake з'явиться платформа LGA1851, а материнські плати використовуватимуть чіпсети Intel серії 800. Мішель Джонсон Холдхаус, керівник підрозділу Intel Client Computing Group, показала зразок процесора Lunar Lake. Він складається з декількох кристалів і виготовлений у дизайні Memory on Package із мікросхемами пам'яті LPDDR5X поруч. В процесорах Intel Arrow Lake також буде окремий блок для операцій зі штучним інтелектом, і компанія називає їх першими геймерськими процесорами із прискорювачем штучного інтелекту. Тим часом в тому ж місці AMD нарешті представила свої APU Zen 4 для настільних комп'ютерів. Бюджетні процесори з інтегрованою графікою RDNA 3, до яких AMD додала Ryzen AI. Також блок із прискорювачем штучного інтелекту. Як і очікувалося, компанія вийде на ринок з 4 APU, що пропонують 8, 6 та 4 ядра залежно від моделі. Флагманський чіп 8700G буде коштувати $329 і матиме 8 ядер Zen 4 та графіку Radeon 780M. Тоді як 2 шестиядерні чіпи, а це 8600G за ціною $229 і 8500G за ціною $179, мають однакову шестиядерну конструкцію, але із графікою 760M або 740M відповідно. Модель 8300G початкового рівня і має скромний 4-ядерний процесор та графіку Radeon 740M. Також AMD анонсувала 4 нових процесори для платформи AM4. Серед новинок – 2 восьмиядерних Ryzen 7 з 3DV Cache і без, а також 2 бюджетних процесори Ryzen 7 JT. І пропонуємо спочатку подивитись на топову серед них новинку від Advanced Micro Devices. В арсеналі Ryzen 7 5700X3D є 8 ядер Zen 3 із частотою від 3 до 4,1 ГГц та 96 МБ кешу 3-го рівня, що забезпечує йому непогану продуктивність в іграх, хоча й трохи нижчу, аніж у Ryzen 7 5800X3D, десь на 10-13%. А от різниця в ціні має бути значно більша.
Наразі ви можете придбати Ryzen 7 5800X3D десь за $330-350, а от рекомендована ціна для новинки від AMD становить $249 США до податків. Старт продажів очікується на 31 січня, що вже зовсім скоро. Також AMD представила процесор Ryzen 7 5700 без технології 3DV Cache, який коштуватиме $175. Окрім відсутності додаткового кешу, цей чіп відрізняється базовою тактовою частотою у 3,7 ГГц, а замість ядер Вірмір в ньому використовуються ядра архітектури Сезан без вбудованої графіки. Останні ж два бюджетні процесори – це Ryzen 5 5600GT та 5500GT. Обидва мають 6 ядер. Обидва чіпи побудовано на кристалі Сезан і оснащено вбудованою відеокартою Radeon. AMD встановила ціни на рівні $140 та $125 відповідно. Від новин процесорних до новин графічних. Все та ж компанія AMD представила відеокарту Radeon RX 7600 XT. Новинка використовує все той же графічний чіп, що і звичайна Radeon RX 7600 Navi 33, але зі збільшеною частотою з 2,25 ГГц до 2,76 ГГц у буст-режимі та енергоспоживанням, яке теж виросло зі 165 Вт до 190 Вт. В обох випадках GPU пропонує 32 обчислювальні одиниці з 2048 потоковими процесорами, 32 прискорювачами трасування, 64 прискорювачами штучного інтелекту, а також із 32 МБ Infinity Cache. Головною особливістю RX 7600 XT стало подвоєння об'єму GDDR6 пам'яті до 16 ГБ. Її швидкість залишилась на рівні 18 ГБ в секунду при 128-бітній шині. Світовий старт продажів заплановано на 24 січня, а рекомендована ціна становить $330 США. Із залізними новинами і стану червоних начебто розібрались, тож можемо переходити до зелених. Після місяців чуток і спекуляцій Nvidia офіційно оголосила про випуск суперваріантів своєї лінійки відеокарт RTX 40-ї серії. В рамках презентації CES24 компанія представила перші три відеокарти серії RTX 40 Super, RTX 4080 Super, RTX 4070 Ti Super та RTX 4070 Super. Особисто для мене це означає повернення до плутанини серед регулярних та супервідеокарт 2000-ї серії, з якою я вперше познайомився ще в 2019 році. Here we go again. Так само, як і інші представники серії RTX 40, моделі Super використовуватимуть архітектуру Ada Lovelace, що дає їм можливість підтримувати технології DLSS 3 і DLSS 3.5. Отже, наразі лінійка Super представлена наступним чином. RTX 4070 Super – 7680 ядер CUDA, 192-бітна шина, 12 ГБ GDDR6X пам'яті, TDP в 220 Вт. Старт продажів заплановано на 17 січня, а вартість – від 600 доларів. RTX 4070 Ti Super – вже має при собі 8448 ядер CUDA, шину у 256 біт і також 16 ГБ пам'яті GDDR6X, але TDP вже в 285 Вт. Старт продажів цієї моделі заплановано вже на 24 січня з початковою ціною в майже $800. Важливо також відзначити, що це єдина карта, яка не матиме версії Founders Edition, тому придбати її можна буде лише через вендорів. RTX 4080 Super обладнано 10240 ядрами CUDA, шириною шини в 256 біт, також має на борту 16 ГБ GDDR6X пам'яті і TDP мінімум в 320 Вт. Nvidia заявляє, що новий GeForce RTX 4080 Super забезпечує повне трасування променів навіть в 4К. Навіть без використання технології DLSS Frame Generation, чіп працює майже в півтори рази швидше, аніж RTX 3080 Ti.
Старт продажів заплановано на 31 січня, а ціна починається з $1000. Додатково Nvidia планує припинити виробництво попередніх версій. Компанія підтверджує, що всі три відеокарти RTX Super замінять свої не-супер-аналоги RTX 4080, 4070 Ti та 4070 звичайно. Щодо поточного флагмана RTX 4090, Nvidia стверджує, що він істотно швидший за нові графічні процесори RTX Super, тому його не планують оновлювати. І наразі це всі новини з хардверного світу, зокрема з виставки CES 2024. Звісно, на ній було багато ще чого цікавого від всяких портативок, одна навіть з клоном SteamOS, хоча там ситуація трохи інша, і вони заявляли, що це SteamOS, але виявилося, що ні. І якщо вам все це цікаво, цікаво дізнатися, що взагалі відбувалося на CES, пишіть в коментарях, і ми зробимо відео, в якому ми спробуємо охопити все, що було на CES 2024. Тож, якщо у вас є бажання, або вам цікаво, пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі на GESIT.com.